На жаль, тепер ми маємо особистий досвід життя в умовах постійної тривоги і небезпеки. Діти і війна – болюча тема. Як війна змінює наших дітей і які наслідки може мати у майбутньому вже дорослому житті хронічний стрес, пережитий дітьми в період війни. Про це поговоримо з дитячою підлітковою психологинею Тетяною Матвійчук. Доброго дня. Доброго дня. Пані Тетяно, ми з вами і раніше спілкувалися на тему стресу у дітей, і тоді ви казали, що стрес – це нормальна реакція. Але ті стреси, які переживають діти під час війни, вони трошки інакші, і, можливо, вони інакші називаються той стан. Розкажіть, як змінювався емоційний і психологічний стан наших дітей від того першого такого гострого періоду до сьогоднішніх днів? На початку війни ми всі стикнулися з тим, що це перша така для нас, для всіх небезпека, яка була неконтрольованою. Тобто ми потрапили в ситуацію, яка для нас була незнайомою. І в цю ситуацію потрапили не тільки ми, дорослі, але і наші діти. І, відповідно, ця психотравмуюча ситуація, стресова, вона була пов'язана на початку з переживанням розгубленості, безпорадності, безнадійності. І, звичайно, кожний з дорослих намагався створити простір безпеки для своїх дітей і для себе безпосередньо. І ми пам'ятаємо черги на кордонах, коли дорослі намагалися виїхати, мами вивезти дітей, відповідно, в більш-менш безпечний простір. І це, звичайно, було, і це нормальна реакція. Якщо говорити з часом, люди, які живуть в ситуації стресу, вони поступово-поступово до неї адаптуються. І цьому сприяють повернення до навчання у школах. І в березні 22-го року відновилося онлайн-навчання у школах, і наші діти повернулися до того, що їм є добре знайоме. Це є рутина або певні такі дії, які допомагають відчути, що ми це знаємо, ми можемо це контролювати, і, відповідно, ми можемо навіть хоча би поступово щось планувати. І це дозволило нам всім, саме повернення до таких рутинних справ, адаптуватися до того, що це є, що ми не можемо це контролювати, але в той же самий час ми відчуваємо, що ми є тут і тепер, і можемо щось робити з тими викликами, які є сьогодні. Ми познайомилися, да, з тими певними викликами, стресами, тривоги, якісь певні дійсно травмуючі ситуації переїзду, адаптації до нових місць, прильоти, які були в тих чи інших місцях. Насправді ми вже це пізнали, і пізнали дорослі, і пізнали наші діти. І, відповідно, ми навчилися створювати безпечний простір. Адже ми знаємо, що навчання відновилося офлайн, і кожний навчальний заклад має укриття. Ми між тривогами повертаємося до відносно такого знайомого життя, що дає відчуття нашої відносної стабільності. Якось мені доводилося читати те, що от намагання згадати, повернутися подумки якось емоційно в мирний час не завжди може бути доречним, бо тоді людина починає жити в світі ілюзій. Я про дорослих говорю, а як про дітей? Так само, звичайно, що ми живемо в тому просторі, де це не є мирний час, і, відповідно, Ну, тобто це це адаптоване. адаптованість, да, це не є повернення в мирний час, це більше є адаптація до сьогодення, до тих вже знайомих викликів, до тої ситуації, яка є для нас відомою, і ми вже маємо досвід певної реалізації себе в тій ситуації. Навчання для дітей, воно є стабільним, воно є рутинним, воно є знайомим. А відвідування гуртків, знову ж таки, з створенням безпечного простору, воно так само є знайомим. Батьки, які повертаються на роботу, аналогічно так само. Тобто це все є повернення до знайомого життя, але в воєнний час. А як ви можете оцінити те намагання дітей,
На самому початку діти влаштовували блокпости, такі, ну, навіть не завжди іграшкові, тому що вони там збирали якісь пожертви для допомоги військовим. Потім вони долучалися до ініціатив, самі були ініціаторами цих якихось активностей по збору коштів. Як це впливає на їхній психоемоційний стан? Ну, насправді це є відреагування певних своїх емоцій, і нормально є в ситуації, коли порушується звичний спосіб життя, відчувати гнів і агресію. Таким чином, це могло бути і певне відреагування у вигляді донатів, у вигляді навіть продажу якихось своїх поробок, встановлення якогось такого імітації дорослого життя, адже ми всі живемо в просторі, де засоби масової інформації нам багато дають різної інформації, і діти це считують, або спілкуючись з своїми дорослими, дивлячись на новини, які вони можуть бачити, і відповідно відтворюючи це в такій ігровій діяльності. Адже ми бачили, що це зазвичай були діти до 80-річного віку. Так. Тобто, а для них провідною діяльністю є гра, і гра якраз носила такий характер відтворення військових дій, адже в нашому дитинстві ми так само грали у війну, у нас також були добрі і погані, і відповідно це є відреагування тривоги, яку могли відчувати ці діти. Ну, ми грали у війну, не знаючи, що таке війна, і тільки уявляючи собі це за фільмами і по якихось інших прикметах. Напевно, діти таким чином відчувають свою потрібність. Звичайно, це є насправді внесок, який може зробити кожний по своїм власним силам, адже діти маленькі, вони можуть це робити, підтримуючи, до прикладу, батьків. І ми знаємо багато випадків, коли діти віддавали свої кишенькові гроші для того, щоб придбати дрони, останні випадки і так далі. Насправді це дійсно включеність дітей в ту ситуацію, долученість до того, щоб підтримати свою країну, допомогти і рухатися на шляху до перемоги. Це насправді дуже важливо. Дуже багато підлітків їх вчили тому, що вони підтримували телеграм-канали, насправді, да, там відбувалися певні атаки, і відповідно це також була долученість. Хтось в школах, у нас в багатьох школах стоять сітки, і діти плетуть сітки на перервах, і це також є долученість до тої перемоги в силу свого віку і своїх можливостей. Виготовляють окопні свічки. Так. Але, певно, до вас протягом всього цього часу, протягом 2 років, зверталися батьки з якимись проблемами, які, ну, є, напевно, у їхніх дітей. З чим пов'язані ці проблеми і хто ті діти, які ці проблеми мають? Напевно, я би розділила на декілька категорій, адже навесні 2022 року було дуже багато вимушено переселених осіб, які приїжджали в наші регіони. Відповідно, це були сім'ї з дітьми, і там в залежності від того, яку психотравмуючу ситуацію пережила дитина або до прийняття рішення батьками для переїзду, або під час переїзду, звичайно, це було на першому місці, це була адаптація до нового місця проживання. Це була робота з тривогою, це була робота зі страшними самосновидіннями, це була робота з реакцією на гучні звуки, які могли нагадувати звуки вибухів. І це все було на тому етапі, але знову ж таки великою частиною звернень це була адаптація до нового місця проживання, адже це різний, все рівно в межах нашої України, ми є іншим десь і за своїми певними поглядами, і навіть мовне питання, воно все рівно стояло, і, звичайно, це було дуже важливими моментами. Пізніше звернення більше вже стосувалося певних симптомів посттравматичного стресового розладу, коли в дітей через певний час починали з'являтися жахливі сновидіння, різкі перепади настрою, це була агресивність, це була тривожність, це були певні невротичні прояви у вигляді або логоневротичності,
неврозів або тиків чи енурезу, які почали проявлятися через 3-6 місяців після того, як батьки з дітьми переїхали. Знову ж таки, це стосувалося також і жителів міста Хмельницького, які пережили певні стресові події, пов'язані з вибухами на території міста, а також біля нашої територіальної громади. І тоді також посилювалися звернення, що стосується саме тривоги, реакції на гучні вибухи, верніше, на гучні звуки реакції, і страхи темряви, і небажання перебувати удома самим. Діти, багато дітей відмовлялися бути вдома наодинці після пережитих певних подій. А що стосується підлітків, там були інші звернення. Підлітки, насправді, вони, змінюючи місце проживання, вони втрачали своїх друзів і втрачали те звичне коло спілкування, в якому вони були адаптовані і мали свій певний статус. І, відповідно, перебуваючи на новому місці, вони не могли знайти так швидко коло спілкування, і вони уникали взагалі контактів, вони не виходили на вулиці, вони не хотіли взагалі знайомитися з тим містом, в якому вони почали проживати, і, відповідно, це також впливало і на їхню самооцінку, на їхнє ставлення до себе і відчуття взагалі сенсу того, що може бути далі, адже в кожного були плани і вони були зруйновані. Ви сказали про підлітків, у них інша реакція. Згадаю, принагідно таку, згадаю таку історію. Дитина, яка живе в Києві, приїхала сюди, це підліток. Він, коли дізнався з мережі, що там в Києві вибухи і пошкоджена школа, в якій він навчався, у нього, ну, спокійна дитина, але у нього сталася, ну, буквально істерика. І в чому це полягало? Він казав, що він не хоче помирати. Угу. Тобто, така от, якби, наслідок такий, відносно спокійному Хмельницькому, отримавши цю інформацію, дитина отак от зреагувала. То які події найбільш травматичні, от, серед усіх, які, з якими вам доводилося зустрічатися? Ну, я, напевно, узагальню взагалі, так? Тобто це є, звичайно, найбільш травматичною подією, є те, коли дитина втрачає когось зі своїх близьких, а ще більше є втрата когось з близьких на очах дитини. Тобто це, ну, підвищує ризик розвитку посттравматичного стресового розладу, і, відповідно, дитині дуже важко з тим далі жити. Звичайно, втрата тої стабільності, яка була для дитини, і цей випадок, який ви привели, це може бути про те, що школа – це є частина життя дитини, і відповідна втрата того, що, ну, це сприймається як втрата цієї частини якоїсь частини життя, себе, власне. Так, і частини себе, тому що це є дуже велика кількість часу там проведено, і друзі, і так далі. Це вже, знову ж таки, відчуття того, що я не маю куди повертатися. І це, знову ж таки, підсилює відчуття цієї безпорадності, безнадійності, розгубленості. А знову ж таки, жахливі події, тобто вибухи, руйнування, якісь певні, коли дитина стає свідком якихось жахливих подій, це також підсилює ризик розвитку посттравматичного стресового розладу, і дійсно це є жахливо. Ще дуже важливим тут є той аспект, хто був поруч з дитиною в ці моменти. І якщо в ці моменти дитина не була сама, то це може бути одним з позитивних таких моментів, да, які можуть впливати на ефективність подальшої роботи з дитиною, з фахівцем, для того, щоб знизити ризик виникнення посттравматичного стресового розладу. Робота з дітьми, ота, про яку ви сказали, можна її назвати реабілітацією, взагалі, чи можлива реабілітація в той час, як психотравмуючі події продовжують ставатися? Чи це просто, ну, така
підтримка тимчасова до реабілітації, потім вже це більше про стабілізацію, це більше про підтримку, це більше про навчання технік самодопомоги в ситуаціях, які може потрапляти дитина, на основі того, що ми працюємо, опрацьовуємо досвід і відповідно можемо коригувати певну поведінку, можемо дійсно працювати в контексті терапії по психотравмуючої ситуації і роботи спрямовую на те, щоб подолати наслідки цієї травмуючої ситуації і знизити ризик розвитку посттравматичного стресового розладу, адже далі це може бути ускладнено і відповідно робота буде набагато більшою. Тому тут важливо є, щоб батьки, якщо вони бачать певні зміни в поведінці дитини, зверталися за допомогою як можна швидше, тому що це буде ефективніше. Про що говорити з дітьми, як говорити, таких порад дуже багато в інтернеті, і, напевно, дорослі дослухаються до цих порад, але є теми дуже непрості, і наскільки чесними треба бути, говорячи, наприклад, про смерть. Потрібно бути чесними. Звичайно, що говорити про смерть, про втрату близької людини, ми можемо говорити відповідно до віку дитини. Але приховувати інформацію не можна, тому що діти досить емоційні і досить чутливі. І вони дійсно реагують на емоційний стан дорослих, які їх оточують, дорослих, які їм довіряють. І відповідно вони тоді потрапляють в ситуацію ще більшої розгубленості, тому що їм транслюють те, що все добре, а насправді відчувається, що щось не так, тому що мама заплакана, близькі люди якісь тривожені, кудись вони щезають, да, тобто кудись зникають, і відповідно дитина не може зрозуміти, що відбувається, або неочікувано дитину можуть завести родичам, так само нічого не проговоривши. Тому насправді дуже потрібно бути чесним разом в спілкуванні з дитиною, але в залежності від того, яка це втрата, наскільки вона є близькою, в залежності від того, яким є вік дитини. Так, знову ж таки, ми говоримо про те, дитячі психологи говорять про те, що до 6-7-річного віку дитину на похорон брати не треба. Чому? Тому що для неї це є ще ситуація не пережита, вона не може її опрацювати, і сама по собі атмосфера, та, яка відбувається навколо, вона для дитини може бути ще більше травмуючою, адже в цей період 6-8 років є нормотиповим страх смерті близької людини і смерті себе, тому вони і задають такі питання. А це може ще більше вразити дитину, і тоді можливо вирішити питання таким чином, щоб дитина побувала на могилі близької людини, але без великої присутності людей. Тому це є дуже важливим аспектом, який варто врахувати. Ну і, звичайно, якщо ми з дитиною говоримо, то ми говоримо чесно, говоримо правду, можливо, без якихось деталей, які ми можемо знати, але насправді ми говоримо ще й про те, що людина помирає фізично, тому що вона не може жити і тіло її не функціонує, але людина завжди залишається в нашому серці, і ми її завжди пам'ятаємо і можемо бути їй вдячними і спілкуватися з нею навіть в певних діалогах, так, і згадувати разом з іншими близькими ті приємні моменти, які нас пов'язували з цією людиною. Ви говорили про сни, жахи, які приходять до дітей у снах. Наскільки успішно можна цього позбутися? І чи є якісь методики, особливо гострих станів, стабілізації таких гострих станів? Для дитини, яка переживає жахливі сновидіння, дуже важливо, щоб коли вона прокидалася, поруч була доросла людина, яка є стабільна, яка її не сварить, яка її заспокоює, яка може її повернути в таку в реальність того, що це є сон. От ми зараз з тобою є. Це може бути формат того, що дорослий просить дитину подивитися в очі, дивися на мене, дихаємо з тобою разом, заспокоїмося, і при необхідності дитина може продовжити свій сон поруч зі своїм, з тим дорослим, який її стабілізує. Якщо це разовий формат
такого сновидіння, то звичайно, що такі дії вони можуть допомогти дитині заспокоїтись і в подальшому не боятися жахливих сновидінь. Звичайно, якщо це є такі повторювані жахливі сновидіння, де дитина може переживати, або в снах можуть приходити ті події, які дитина пережила, це може знову бути і знову. Знову і знову це може бути ознакою посттравматичного стресового розладу, і без допомоги фахівця тут точно ми не обійдемося. Що із того, що відбувається, жахів, понесуть наші діти в доросле життя? Що робити, аби в них таки залишилося дитинство, а не тільки спогади, жахливі сни? Звичайно, наші діти понесуть в доросле життя той досвід, який вони пережили. Але наскільки цей досвід буде для них травмуючим, чи він буде досвідом, з яким вони справилися і стали стійкішими, сміливішими, напевно. Розвиток стресостійкості, насправді, так, він буде важливий, залежить від дорослих, які оточують дитину. І дуже важливо, щоб ці дорослі так само відчували, наскільки вони є спокійними, наскільки вони можуть бути спокійними поруч зі своїми дітьми, наскільки вони можуть бути ресурсними батьками і дорослими для своїх дітей. І тут важливо, щоб ми не відкладали на потім те, що може відчути дитина зараз, що для неї важливо. Для дітей до певного віку дуже важливим є свята, які вони чекають, бо там є подарунки, бо там є увага, бо там є підтримка, там є друзі, які для них є важливими. І відповідно вони чекають це, і дуже важливо допомогти дітям створити це свято. Нехай воно не буде таким, яким воно було у мирний час, але воно може бути з певними такими елементами чогось нового, і це буде для них також дуже важливо. Знову ж таки, в безпечному просторі ми можемо мати певні розваги, і на сьогоднішній день ми бачимо, що в нас працюють заклади, які дозволяють разом з дорослими навіть подивитися мультфільм, сходити. І це також є досвід проведення часу разом зі стабільними дорослими. Крім того, це нові ритуали і традиції, які з'явилися в сім'ях в минулої зими, ми були без світла, і дуже багато сімей почало грати в настільні ігри, і це стало вже ритуалом і традицією в сім'ях, і насправді це все зближує, адже діти стають спокійнішими, і вони отримують досвід підтримки, допомоги, вдячності, і самі вчаться бути вдячними тим дорослим, які для них створюють безпечний простір. Ми не можемо сказати дитині, що все буде добре, ми не знаємо, чи так воно буде. Але ми дійсно дорослі можемо зробити все для того, щоб наразі тут, сьогодні було безпечно. І ми можемо вчити дитину правилам безпеки. І дитина їх засвоює, і вона може їх засвоювати у майбутнє. Знову ж таки, ми вчимо дитину розподіляти кола контролю, так? Тобто, що дитина може контролювати, а чого вона не може контролювати. Але потрібно починати з себе. Чим спокійнішими і стабільнішими, і в ресурсі є дорослі поруч з дитиною, вони можуть разом з нею посміхнутися, вони можуть її обійняти, вони можуть взяти її за руку, вони можуть разом зробити, приготувати щось і зробити щось в побуті. І це все дає дуже класний досвід майбутньої дитині, щоб вона не поверталася до жахливих подій і зневірювалася у світі і у людях, які навколо неї знаходяться, а вірила в те, що вона може, вона вміє і в неї є бажання щось робити.